українцями втрапив у ДТП в Росії. Вижив лише один пасажир, через що сталася аварія. Прийшли на обшук, натомість понабивали кишені чужими речами. Одеські слідчі зганьбилися на завданні. Приречені на лікування. У психоневрологічному інтернаті на Луганщині пацієнтів тримають у нелюдських умовах. Як там відреагували на перевірку? У вікнах новини, про які говоритиме вся країна. Восьмеро українців загинули в автотрощі в Росії. Аварія сталася в Псковській області. Мікроавтобус, яким їхали українці, зіткнувся із білоруським ваговозом. Бус перетворився на купу брухту. У місцевої влади дві версії причин ДТП. Або водій українського буса заснув за кермом, або не встиг повернутися із зустрічної смуги, коли виконував обгін. За попередніми даними, українці поверталися із заробітків із Петербурга. Мікроавтобус був зареєстрований у Закарпатському Рахові. Виїхала попередня група наших дипломатів, які опрацьовують всі, скажімо, документаційні питання, перебувають на зв'язку з компетентними органами Російської Федерації з цього приводу. І надалі буде опрацьовуватись питання репатріації тіл. Майже всі жертви ідентифіковані. В мікроавтобусі їхали самі чоловіки. Загиблі здебільшого закарпатці. У ДТП вижили лише водій вантажівки та один із пасажирів автобуса. У них травми середньої тяжкості. Постраждалий українець нині перебуває в місцевій лікарні. З ним будуть працювати наші консули, які виїхали на місце, значить, транспортної цієї пригоди. От, і вони будуть тримати контроль і щодо нього обов'язково. Тобто будуть надаватися, перевіряти, яка допомога. Судно з Китаю, в членів екіпажу якого підозрювали коронавірус, зайшло до порту Одеси. Воно рушило з Піднебесної на початку січня та спершу попрямувало до Шри-Ланки. Там у шістьох моряків виявили високу температуру, тож коли контейнеровоз підплив до берегів Одеси, на нього цілковито на поготові вже чекала санітарно-карантинна служба порту. Спочатку на судно зайшли фахівці, щоб обстежити всіх членів екіпажу. По-перше, за 6 годин до прибуття судна капітану судна дається декларація про безпечність епідеміологічно стосовно судна. По-друге, перше прибуття в порт, по-першими виходять на судно фахівці санітарно-карантинного відділу і проводять огляд та вимірюють температуру усіх членів екіпажу, що і було зроблено фахівцями безпосередньо. Портові лікарі оглянули 23 членів екіпажу. З-поміж них троє українців, 9 китайців, решта – шриланкійці. На щастя, коронавірусу не виявили, тож усім морякам дозволили виходити в місто. На борту всі члени екіпажу здорові, відсутні будь-які ознаки захворювання. І здійснюється на даний час підйом прикордонників на борт судна для здійснення прикордонного оформлення членів екіпажу. І дитина застрягла в епіцентрі вірусу. Мати 21-річної танцюристки криворізького балету, які не випускають із китайського Уханя, просить українську владу про якомога швидшу евакуацію. Загалом у ансамблі 18 людей, їх замкнули в гуртожитку, пускають хіба що в магазин, але купувати там нічого. Українське посольство обіцяло танцівникам евакуацію 11 лютого, але останньою мить її скасували. І дати, коли вона відбудеться, не називають. Рідні криворізьких заручників тим часом п'ють заспокійливо і рахують дні. Про тяжке очікування – Юлія Любарчук. Привіт! Як ви? Я рада, що ви улибаєтесь. Тетяна не може стримати емоції, коли спілкується з донькою через соціальні мережі. Її 21-річна Олена нині в Ухані. Є страх. Страх того, що... може щось случиться. Тетяна розповідає, що у балет, в якому танцює дочка, вже кілька років працює в Піднебесній за контрактом. Його термін спливає цієї зими, та артисти мали намір продовжити угоду та лишитися. Втім, плани зруйнував коронавірус. Нині в Ухані карантин, виїжджати з міста заборонено. Тетяна каже, від початку лютого неодноразово телефонувала до українського посольства в Пекіні. Там обіцяли, що от-от доправлять артистів додому. Та зранку, в день вильоту, 11 лютого, рейс скасували. Чітке було час, чітка дата була. І навіть дітям видали гроші, щоб вони закупили
продукты питания на перелет. 8:30 по ихнему времени им написали смс, что извините, на данный момент отменяется. Донька Тетяни Олена нынешнее життя в Ухані называет нестерпным. С гуртожитку, если выпускают, то только до магазинов. Та й тих у місті працює лише кілька. Графік роботи обмежений. Артисти просять якнайшвидше забрати їх додому, поки ніхто з них не захворів. В магазин, ми виходимо, коли вже нужно нам сильно. Потому что сказали не выходить с общежития. Мало овощей, мало фруктов. Печенье какое-то возможно купить, но одним печеньем тоже невозможно питаться. Знайомий заблокованих в Ухані учасників шоу-балету Віктор щойно повернувся з Китаю. Хлопець також танцюрист. Наприкінці січня поїхав на два тижні працювати до округу Вейфан за 500 кілометрів від Уханя. А вже за кілька днів ситуація із вірусом була критична. Авіакомпанія, літаком якої Віктор мав повернутися додому, скасувала всі рейси. І коли хлопець звернувся до уряду по допомогу, йому відмовили, бо він, мовляв, не в епіцентрі загрози. Допомогли українцеві знайомі в угорському посольстві. Саме там організували його евакуацію. Через знайомих ми вийшли на венгерське посольство, у них просили допомоги. Друзі, от у них це там дядя, він працює, там посол Венгрії, і от вони через нього, він сказав, яку форму заповнити, потім позвонив вже непосередньо в Україну. Напередодні прем'єр Олексій Гончарук заявив, що йно уряд буде цілковито певен, що інфекція не потрапить до України і будуть вжиті всі заходи безпеки. Масова евакуація відбудеться. Тетяна каже, в посольстві їй також повідомили про підготовку санаторіїв неподалік столиці, де шоу-балет відбуде карантин. Всі його учасники вже підписали на це згоду. Підготовлюю для того, щоб кожного чоловіка можна було відділити від одного до другого, щоб не було контактів, уменьшити можливість спілкування з медперсоналом, щоб не заразити інших. Ну, на даний момент наших дітей нікого нету заражених. Рідні та близькі артистів шоу-балету вже рахують дні до зустрічі з ними і сподіваються, що зовсім скоро побачать їх не на екрані смартфона. Саме головне, берегіть себе там, не виходіть нікуди, і щоб все хорошо у вас було. Юлія Любарчук, Ярослав Шийко, програма «Вікна», СТБ. Кількість інфікованих коронавірусом лише за добу зросла на чверть. Їх уже 60 тисяч. Нова хвороба вбила майже 1400 людей. Першу смерть від коронавірусу вже зафіксували в Японії. Китай почав застосовувати новий метод діагностики. Тепер COVID-19 встановлюють за томографію легенів. Саме цим спричинене різке збільшення виявлених хворих. До цього коронавірус визначали за симптомами та результатами тестів. Одначе систем для перевірки бракує для всіх підозрілих випадків. Науковці розробили кілька вакцин проти коронавірусу. За 4-5 місяців їх почнуть випробовувати на людях. Ми виберемо одну чи дві вакцини для тестування. За цей час нам належить визначити чимало аспектів коронавірусу. Його джерело та особливості поширення, вплив на довкілля, ефективність карантинів та інших обмежувальних заходів. Перевіряють на коронавірус нині пасажирів та екіпаж круїзного лайнера, який два тижні не пускали до портів з остраху перед інфекцією. Йому, зрештою, дозволили причалити в Камбоджі. Втім, зійти на берег 2000 пасажирів та членів екіпажу зможуть лише після медогляду. На цьому кораблі 20 хворих, але ми не знаємо діагнозу. Про всяк випадок їх ізолювали. У них взяли кров і доправили на аналіз до Інституту Пастера. За попередніми оцінками, на цьому судні коронавірусу нема. На іншому лайнері, який стоїть на карантині в Японії, виявили іще 44 інфікованих. З цього судна до лікарень доправили вже понад 200 заражених, нагадаю, серед них двоє українців. Аби зменшити загрозу поширення вірусу, в Китаї лікарі, які контактують із хворими, стрижуться налисо. На вулицях встановлюють системи дезінфекції, які оприскують перехожих спеціальним розчином. Побоюючись коронавірусу, скасували виставку стільникових технологій у Барселоні. А в Бразилії недуги не злякалися. Славетний карнавал розпочнеться за графіком наступної п'ятниці. Очікуючи, на ньому збереться 6 мільйонів людей з усього світу. Вони живуть так, наче відбувають покарання. Ходять в дранті з вишитими на ньому прізвищами. На ліжках сидять по черзі. Не мають навіть власних шафок. Хоча єдина їхня провина – це хвороба. Пацієнти Старобільського психоневрологічного інтернату животіють у переповнених палатах із ґратами на вікнах. Про цей заклад вся країна дізналася наприкінці грудня. Тоді під час пожежі там загинуло 4 людей, ще 3 постраждали. Аби довідатися, чи вжили в інтернаті заходів безпеки після трагедії, в яких умовах живуть пацієнти, туди із раптовою перевіркою приїхали представники Офісу омбудсмена. З ними була Марія Малевська.
Старобільський інтернат розташований не в самому місті, в глушині, в селі Будківка за кілька кілометрів. Дорога сюди розтрощена, вважає, що немає. Здравствуйте. Доброго дня. Тутешня директорка до перевірок звикла. Вона вже є фігуранткою карної справи про нецільове використання грошей. А після грудневої пожежі додалося ще одне провадження. А як вас звати? Льоша. До вас хтось приїжджає? Ні, до мене ніхто. У вас нікого немає. Ми не можемо показувати їхніх облич. В інтернаті нині мешкає 1,5 сотні чоловіків. Половину після пожежі довелося евакуювати до Старобільської лікарні. Та нещодавно їх повернули до інтернату, і кімнати переповнені. В цій палаті ми нарахували на 5 ліжках 12 людей. Санітарки виправдовуються це лише вдень. Ночі свободна, ага. І я сплю тут. Причому та людина, яка там проживає, вона просто не може зайти в кімнату, посидіти в цей час. Перебачені більшості – це люди з інвалідністю. Сидить у цій перелюдненій палаті і ось цей 60-річний чоловік. У нього ампутована нога. І ви можете десь попити водичку? В умивальні є вода, гаряча і холодна. Тобто ви п'єте водичку з умивальні? Да. Друге порушення, яке вбачають представники офісу омбудсмена, в палатах взагалі немає особистих тумбочок. Все своє носи з собою. Ба більше, майже всі опитані визнали, що речі особистої гігієни, на які надають гроші, вони купують з пенсій. Тих кількох сотень гривень, що лишаються. Адже 3/4 виплат забирає собі інтернат. І зубну пасту, і зубну щотку. Все, тобто вам не видають? Мило. І мило навіть не видають? Я не знаю. Ми туалетний папір виписуємо, даємо. Ну, чому ж вони тоді всі кажуть, що вони його купують за свої? Ну, не в тому разі, як скільки їм треба. Кожен по-своєму наматує, як то кажуть. У цьому корпусі на більше ніж 70 пожильців усього 6 кабінок у вбиральні. І це, кажуть представниці омбудсмена, ще не найгірший варіант з побачених. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Утім, переділки між ними встановили нещодавно, після зауважень ревізорів. У душовій ще не встигли. Треба, щоб була приватність. Утім, більше представниця уповноваженої з прав людини роздивляються самих пожильців. Віталійчик, це вас ви ударили? Ось у цього чоловіка в коридорі помічають зашитого лоба в зеленці. Купали, мене купали, я потерял сознання. Чи не змушують пацієнтів працювати в господарстві? Це питання ревізорам ще доведеться дослідити. Скільки часу на день можуть дихати свіжим повітрям? Чи забезпечені одягом та взуттям? Юра, тобто це до нашого візиту вам видали штани? Ну ж, типу, як журналісти приїдуть, треба одягнутися. Та перевдягти встигли не всіх. А светер хто порвав? Та забув зашити. Роздивляючись одяг підопічних, перевіряльники раптом помічають грубе порушення прав людини. На светриках та штанях вишиті прізвища. Це є порушення закону. Права на гідність. Тому що трошечки робою тюремною віддає. Абсолютно. У кожного з них і так складна доля. Цей молодий хлопець тут уже 15 років. Сюди хтось до вас приїжджає? Ніхто не приїжджає. І пенсії не отримує. Мать опікун. Пенсії не отримує, бо її за нього отримує матір. Кручусь, як можу. Допомагаю санітарам, вони приносять, що хочеш. За те, що помиєш підлогу або доглядатимеш тяжчих пацієнтів, тут можна отримати їжу або цигарки. І в такій ситуації, коли родичі-опікуни на непідконтрольній території одержують за мешканців інтернату їхні пенсії, цей хлопчина далеко не один. Один з хлопців, які підходили, значить, він колишній шахтар. І пенсію йому призначили після аварії, це не менше буде 1080, то зрозуміло, що 25% там... Сума не маленька, і людина б отримувала ці кошти на свої потреби, а наразі їх отримує опікун, який знаходиться на непідконтрольній території. Аж тут інтернатом лунає сирена. Спрацювала пожежна сигналізація. Від грудневої трагедії не минуло і 2 місяців. Будь ласка, зберігаючи спокій, залишіть приміщення. Директорка заспокоює, тривога помилкова, пожежі немає. То коли треба, вона не спрацьовувала, а оце зараз... Вона спрацювала і тоді. Тільки на пульт в Сєвєродонецьк не дійшов сигнал. Сигнал не дійшов, бо зі зв'язком тут іще гірше, ніж з дорогами. Його просто немає, навіть непевного. Усі кілька годин нашого перебування в інтернаті. Саме на проблеми зі зв'язком та на кепські дороги списує трагедію директорка інтернату. Люди загинули не от в цій палаті, був особа напроти, і от в тих палатах.
Ось, да, оце була така ж. Не поточнює лише очільниця, що запасний вихід зовсім поряд із епіцентром вогню був заблокований шафою. Ми виносили, четверо умерли, половину ми винесли. А скільки тоді вночі було персоналу? Два санітара на оцей корпус? На этом корпусі. Невозможно. 72 чека. Попробуйте. Два санітара. Прослідіть, да. Проте й сьогодні, вже після всього, чого зазнав, на вікнах в його палаті ті самі грати. І вікна, які не відчиняються навіть на провітрювання. Ручки, як і в більшості таких закладів, зняті. Бачите, от стаціонарно приварені. І це є небезпека для людей якраз в надзвичайних ситуаціях. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ. Одеські слідчі під час обшуку обікрали офіс компанії, в якій працюють люди з вадами зору. Незаконні дії правоохоронців зафільмували камери відеоспостереження. На кадрах видно, як четверо людей під час обшуку одного з одеських підприємств, де виготовляють промислові пломби, пхають у кишені чужі речі, коментуючи свої дії добірною лайкою. Точно не той ти? Скажу. Так, що мені ще можна? Колонка у меня есть, чайник есть, а сейчас включим. Давай, я готов. Баскова, шарманку! О, мадам есть, пакеты, яй. Бумага! Нужна? Бумага! Сколько? Сколько пачек? Бумага, бумага. Ты там две. Тут же камеры нет? Есть одна. Мы думали, смотрели уже. Слідчі грібли все – скотч, викрутки, плоскогубці, не гребували навіть сміттєвими пакетами. А коли втомилися, вирішили пригоститися чаєм та печивом, що залишилося на робочих місцях. Згодом поліцейські помітили камеру, що фільмувала їхні дії, і намагалися її зламати. А вони нас не обідуться, що ми пограли? Ні, Тьомире. Ти будуть сильно їкати? Ні. На підприємстві, яке працевлаштовувало людей з вадами зору, приголомшені вчинком правоохоронців. Певнять, вони зайшли на виробництво з обшуком, навіть не показавши належного ордера. Окрім того, що склали до сумок усе, що погано лежало, ще й вилучили обладнання та продукції на 1,5 мільйона доларів. У поліції коментувати дії слідчих на камеру відмовляються. На сайті головного управління написали – почали службове розслідування. Это как бы порочит вообще не только саму полицию, но вообще нас, как украинцев. О чем мы говорим? О каких инвестициях мы говорим в наше предприятие? После таких действий вообще хочется просто закрыться и уехать куда-то в другую страну. Мы были в шоке, потому что мало того, что у нас забрали всю продукцию, так еще и такое поведение. Это, ну, мені лично було стидно навіть за цих людей. На даний час усі учасники події встановлені. Вони дійсно є працівниками поліції. Цей ганебний вчинок паплюжить честь та гідність тих поліцейських, які щодня стоять на варті закону і порядку, іноді ризикуючи життям. На час перевірки поліцейських відсторонили від служби. Найвища форма автохамства – не пропускати швидкої, панує на українських дорогах. Водії часто ігнорують спецтранспорт, навіть коли той їде із блимавками. Це засвідчив всеукраїнський рейд, який влаштували правоохоронці. Вони залучили машину швидкої допомоги, їхали за нею і стежили за поведінкою водіїв. Та дивувалися їхній байдужості. Відмовки і виправдання від тих, кому більше треба, слухали наші журналісти під час рейду в Миколаєві. Скоро ніколи не їздить, вона мчиться. Це бригада станції швидкої медичної допомоги. Водій та два фельдшери Сергій і Олександр погодилися взяти участь в експерименті. З їхньою допомогою правоохоронці перевірятимуть, скільки водіїв готові поступитися дорогою заради порятунку життя. Кермувальник вмикає сирену, позаду спецавтівку супроводжують 4 патрулі. Дорогою водій швидкої Сергій Харченко розповідає, за кермом понад 40 років, з яких 37 на швидкій. Чоловік каже, швидко доїхати до хворого завдання далеко не легке. Надто в годину пік, коли автошляхи в заторах. За ті роки, що він кермує спецавтівкою, водії, що поступилися дорогою, можна перелічити на пальцях. Раніше лозунг був за 10 хвилин. Зараз такого неможливо. Це потрібен воздушний транспорт.
Медики кажуть, українським автомобілістам варто брати приклад із європейців. Навіть при великих заторах, великих аваріях, крупних, на автобанах ліва полоса абсолютно завжди свободна. У нас ж виходить, що люди, прежде всего, думають о своїх удобствах. Вони не думають, що комусь потрібна екстрена допомога. Важна кожна хвилина для того, щоб успіти к человеку, собственно, для того, щоб вовремя оказати допомогу. І дуже хорошо, коли дійсно водители йдуть на уступки, входять в положення. Першим дорогою не поступився ось цей водій маршрутки. Він уперто їхав смугою, хоча бачив швидку із сиреною. Спинився лише тоді, коли побачив патрульних. Швидку я побачив, як вже взяв правіше, коли сирена заробила. Тоді я побачив. А що каже, що ви не швидко стали? Ну я ж не знаю, що той водій сказав. Я все поперед машин став, які йшли на кольцо заходили. Поперед машини я становився. У мене повний стол людей. Я суворо вас попереджую. Наступного разу треба максимально активніше приймати вправу. І таких кермувальників переважна більшість, кажуть правоохоронці, перепрошують, визнають провину, але знову порушують. Вибачаюсь, я збирався прийняти вправу одразу після того, як я переїду перехрестя. Але ж ви розумієте, та ситуація, яка склалася, не є правильною. А цей час ззаді вас їде карета швидкої медичної допомоги. Ось газона зараз будемо брати 100%. Ви не зреагували. Ви ж треба було остатися на перехресті. Чому ви виїхали на Львів повернути? Це дорого буде стоїти. Ми зараз спіни знімаємо. А спіну не треба знімати. Із сумлінням у миколаївських водіїв не все гаразд. Підсумовують результати рейду правоохоронці. Коли шляхи не перевантажені, дехто таки намагається звільнити смугу для спецавтівки. Проте таких небагато. За кілька годин, що тривав експеримент, патрульні зупинили кілька десятків порушників. Всі вони відбулися лише усним попередженням. Наступного разу поліцейські складатимуть протоколи та штрафуватимуть. Відповідно до правил дорожнього руху України, водії зобов'язані пропустити інших водіїв з проблисковими маячками синього або червоного кольору, або якщо включений спеціальний сигнал. Санкція даної статті передбачає відповідальність в розмірі штрафу 510 гривень. Тим часом Верховна Рада має намір посилити адміністративну відповідальність для водіїв, які не пропускають спецтранспорту. Вже зареєстрований відповідний законопроєкт. Його автори пропонують збільшити штрафи від 680 до 1700 гривень або позбавляти порушника водійського посвідчення на один рік. Наталя Приходько, Богдан Іванов, програма «Вікна», СТБ. З'явилися нові деталі трагедії, що сталося вчора в селі Піщанка на Харківщині. Там ротвейлер напав на 4-річне дитя. Рятувати малюка не вдалося. Його батьки мали їхати на похорон, а 4-річного Дениса залишили з бабусею. Жінка саме виходила у двір разом із онуком, на якусь мить втратила пильність, як пес перестрибнув через загорожу і напав на хлопчика. Вже дорослого 3-річного ротвейлера родина взяла менш ніж місяць тому, тож тепер сусіди розмірковують, чи не через прояви агресії колишні власники собаки від нього відмовилися. Ну, Оля це часто бере внука домой. Она его до такой степени любит, что это просто нельзя передать, как она любит этого ребенка, потому что он долгожданный, его долго не было, этого ребеночка. Он гонялся за ним по всему двору, шматовал его, а бабушка бегала за этим псом же, что она хотела его отнять. Ну куда эту махину отнимешь, если он такой возбужденный? Коли приїхали медики, вони лише констатували смерть дитини. Рятувати Дениса було пізно. Коли приїхали правоохоронці, собака вела себе спокійно. Тварину приспали, слідчими призначено ряд судових експертиз, за результатами яких буде встановлено, чи малися в собаки захворювання, які могли б спричинити таку її поведінку. Поліція розпочала карне провадження за статтею «Вбивство» із приміткою «Нещасний випадок». Нічна стрілянина в Харкові. Патрульні відкрили вогонь по автівці. Пасажира поранили, а поліціянта – згодом затримали. Тепер ситуацію з'ясовують прокуратура та Держбюро розслідувань. Версії, як усе відбувалося, в патрульної поліції та пасажирів автівки геть різні. Правоохоронці кажуть, дістали інформацію від свідків, що всередині авто чоловіки пиячать, тож патрульні рушили навздогін. Водій не виконував законні вимоги патрульних поліцейських про зупинку. Під час переслідування почав втікати в сторону виїзду з міста. Створив загрозу життю поліцейського, внаслідок якої поліцейський отримав тілесні ушкодження. Тому на підставі статті 46 Закону України про Національну поліцію України поліцейським було застосовано табельну вогнепальну зброю для зупинки транспортного засобу шляхом його пошкодження. Пасажири автівки певнять, кермувальник був тверезий, і вони лише тестували машину у полі на відкритій ділянці
тому і гасав. У нас стріляла поліція. От пуля. От вторая дырка в сиденье. Входное отверстие. Виходное отверстие. От куртка в крові. Молодик, який був на задньому сидінні цієї автівки, потрапив до лікарні. Нині він у реанімації. Операція тривала близько 3 годин. Стан і досі тяжкий. Там 2 ранення – грудної клітки і брюшної полості. Грудна клітка – це сквозне ранення, брюшна полость – сліпоє. Кишечник повреждений, легка. А патрульного, який стріляв, сьогодні в день затримали. Як усе було насправді, з'ясовують у ДБР. Маніпуляцію або брехнею назвали слідчі аргументи захисників Яни Дугар, яку підозрюють у вбивстві Павла Шеремета. Та у адвокатів на кожен закид знайшлося пояснення. Спершу правоохоронці оприлюднили відеозаяву, в якій перераховують усі невідповідності між словами захисників і їхніми власними результатами розслідування. Називають ці дії, цитата, «несвідомою маніпуляцією або свідомою неправдою». Відповідь сторони захисту не забарилася. Сьогодні адвокати зібрали брифінг під будівлею МВС, аби спростувати всі слова поліції. Відповіли на кожну заяву. Яна Дугар не сказала правди навіть про свій перший візит до Києва. Вона розповідала, що вперше відвідала Київ лише у березні 2017 року. Але на особистій сторінці в соцмережі підозрюваної слідчі виявили її фото на столичному Майдані Незалежності, датоване 29 серпня 2012 року. Йшлася мова про те, що з моменту війни на сході України Яни не було в Києві. Це малося на увазі. З Майдану. Що вона спочатку Майдану не була в Києві. Те, що вона ще юною дівчиною у 2012 році була в Києві, ну це до подій злочину ніяких немає. Це ні в чому її не викриває. Поліціянти також заявили, що Яна Дугар самовільно полишала військову частину 2019 року. Відпустці вона не була, а відтак ніяк не могла покинути місце проходження служби. Однак лише за період 4 місяців документування у 2019 році встановлено 22 доби самовільного залишення місця проходження служби. Я покажу контракт Яни з військовою частиною. І ось, будь ласка, спростування, як ви бачите, вільне пересування територією України у вихідні, святкові та неробочі дні. Є дні відпустки офіційні і є звичайна субота, неділя, вихідний день. Якщо буде вся бригада писати попередження, що ми кудись їдемо, то немає. Ми цілодобово на зв'язку. Також правоохоронці повідомили, мають спростування заяви адвокатів, що людина з камер спостереження не схожа на підозрювану Дугар. Висновку офіційно проведеного дослідження зазначено. Жінка-розвідниця, зображена на відео з камер спостереження, та Яна Дугар – це одна і та ж особа. Під час проведення експертизи використовувався, зокрема, метод візуального зіставлення ознак зовнішності. Там немає жодного фізичного параметру порівняння. Жодного. Там не визначено, яка довжина носа, там не визначено співвідношення в фізичних величинах. В народі метод візуального співставлення називається наглас. Більше того, я вам скажу, що Яна Дугар – на 10 сантиметрів вище, ніж розвідниця поліції. Нагадаю, нещодавно Яні Дугар за рішенням суду подовжили запобіжний захід – домашній нічний арешт. Уже завтра її адвокати оскаржуватимуть цю постанову в суді. Слідство звинувачує військову медичку в тому, що вона провадила розвідку на місці, де згодом висадили в повітря автівку Павла Шеремета. Найбільший у світі будинок, надрукований на 3D-принтері, звели в Арабських Еміратах. Він уже увійшов до книги рекордів Гіннеса. Його всього за 2 тижні спорудили 3 робітників. Їм знадобився лише принтер і будівельний кран. Дім завишки майже 10 метрів, ззовні майже нічим не відрізняється від решти забудови Дубаю. Всі елементи видрукувані просто на будмайданчику, от тільки в принтер замість чорнил заправляли цемент, пісок і гіпс. Технологічне диво не дешеве, коштувало 270 тисяч доларів. Одначе це майже втричі дешевше, ніж за стандартною технологією. Такими видрукуваними спорудами планують забудувати цілий квартал. Основна проблема 3D-будинків – потреба дотримувати чинних архітектурних вимог та стандартів безпеки. Перш ніж ця технологія набуде широкого застосування, належить перевірити експлуатаційні якості цієї споруди. Думаю, з часом вони будуть дуже популярні.
Це лише уже 3 роки, як мав бути шматком чиєї шуби, натомість став художником. Чорнобурка на ім'я Флаффі, живе у Києві і малює картини. Роботи лиса непогано продаються, а одну з поміжних навіть представили на виставці в Європі. Коли Флаффі не малює, робить нерви своїй хазяйці. Риє нори, смітить у хаті, шкрябає двері. Та попри це жінка жодного разу не пожалкувала, що забрала лиса зі шкуродерні. І з чотирилапим митцем познайомилася Аліна Матвійчук. Знайомтеся, це Флаффі. І він, хоча й дуже милий, напрочуд вередливий лис, познайомитися з яким не надто просто. Ти сюди, на, і що, на. Ось так, присівши навпочіпки цього проханого пана, ми намагалися витягти з його 5-метрової нори, яку вирив на подвір'ї в хазяїв. Після 20 хвилин призвичаєння до апаратури та 2 незнайомих людей Флаффі таки вдалося виманити. Власниця пухнастого пояснює, лисам складно звикати до нового люду. Ну, у Флаффі, да, очень такой сложный характер, но это, мне кажется, свойственно любым лисам. Это очень сложное животное, с которым, ну, не так просто жить, как кажется. Як виявилося, нелегко з лисом і писати інтерв'ю. Флаффі, фу. Вередливому Флаффі вже майже 3. Він не дикий лис. У сім'ї Марини з'явився, коли йому було всього 1,5 місяця. Лисеня дівчина врятувала від смерті. Ми спасли зі шкуродерні під Вінницею. Там є шкуродерня, яка займається вирощуванням животних, лисиць і пісців, іменно на вичинку. І те, що там відбувається, на самом деле, ну, це ужаси. Коли я бачила Флаффі, просто, чесно, я не змогла устояти. Марина каже, то він тільки перед камерою такий сором'язливий, бо вдачу має круту. Свінка. Зранку він править за будильник, в обід допоможе їсти зготувати, а на вечір і в хаті прибрати. Ні, це все не про нього. Все би нічого, якщо б це животне любило вбирати. Він, сміється власниця, до усього має докласти лапу. І те ж саме відбувалося з рисуванням. Тобто я просто сиділа, рисувала, і такий хоп, побачив, що я чимось зайнята, одразу прийшов, почав розливати краски, воно так порозливалося, дуже прикольно. Мольберт на підлозі, навколо фарби, далі до діла береться творець. Замість пензля лапи він тупцює по фарбі, розмазує її, як може. Картину творить і витворяє з місяць. На деякі, каже хазяйка, вже знайшлися покупці. Вот эта картина и еще другая, но ее уже нету, к сожалению, были на выставке в Венеции. Марина запевняє, то все не заради грошей. Це така собі реабілітація для лиса після жорстокостей дитинства. Мріє, аби люди не вбивали тварин, а навпаки рятували, як свого часу вона зберегла життя Флаффі. Зараз я бачу його любов, будто би реально він, знаєте, взяв просто і простив всіх людей, простив людство за те, що з ним відбувалося. Хотілося б, щоб наша країна прийшла до того, щоб у нас не було от цих от шкуродерень, щоб цього всього було менше, щоб ми стали осознаними людьми. Аліна Матвійчук, Юрій Долгоручко, програма «Вікна», СТБ. На цьому все. До зустрічі.